Вітаю в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є депутат Львівської обласної ради, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пан Олег Пенькевич. Пане Олеже, вітаю. Вітаю. Отже, пане Олеже, розпочала роботу обласна рада нового скликання, вже відбулися сесії, чи не одна, мабуть, сесія відбулася. Ви як депутат з досвідом, колишній голова Львівської обласної ради, як ви можете оцінити склад нинішньої обласної ради і наскільки, на вашу думку, ефективною буде робота цієї ради? Відбулася перша сесія і два пленарні засідання цієї першої сесії обласної ради. І, звісно, що перша сесія обласної ради, вона включає у себе цілий ряд питань, які мало б розглянути за законом. Тобто ця перша сесія, вона, власне, і сформувала органи обласної ради. Депутатські комісії. Депутатські, постійні депутатські комісії Львівської обласної ради. Ця перша сесія також обрала керівництво цих комісій. Ну, звісно, що голову обласної ради, заступників, ну і інші питання, які мали бути. Крім того, дуже важливим питанням є питання регламенту Львівської обласної ради. Це питання, на нашу вимогу, є перенесено і буде розглянуто на наступній сесії Львівської обласної ради. Якщо коротко справді говорити з досвіду багатьох років, і якщо говорити про певні тенденції, які можна аналізувати дійсно на підставі цієї першої сесії Львівської обласної ради, то, як на мене, є такі дуже тривожні тенденції. Зокрема, під час обрання керівного складу комісії Львівської обласної ради, ми побачили, що порушений закон України про місцеве самоврядування, який чітко регламентує і встановлює ту процедуру, яка б мала обрати голів, заступників і секретарів. Тобто голів має обирати сесія Львівської обласної ради і відповідно затверджувати склад постійних комісій. А ми побачили, що були також обрані під час цієї першої сесії і заступники та секретарі. Звісно, можна говорити про те, що, мовляв, так краще було досягнуто політичної домовленості, але тривожна тенденція у тому, що на порушенні закону наголошували депутати. І більше того, навіть працівники обласної ради, апарату, зокрема керівник юридичного відділу, говорив про те, що це є порушення закону обирати от саме таким чином. І коли ми побачили пізніше вже той регламент Львівської обласної ради, який був запропонований депутатам, то я справді, як депутат з досвідом, інші депутати, ну, побачили ще більш тривожні такі певні для себе тенденції. Ну, регламент Львівської обласної ради, можу сказати, що ніколи ще не був таким поганим. Що таке регламент? Угу. Регламент обласної ради – це не просто одне з рішень. Це документ, який на 5 років регламентує діяльність депутатів обласної ради. Тобто це загалом така собі обласної конституція для Львівської обласної ради? Звісно. І у тій конституції мали бути закладені такі норми, які б мали сприяти як найкращій роботі депутатів. Для чого є депутат? Для того, щоб відстоювати інтереси свого округу виборчого, своїх виборців. І умови йому мають створені, власне, бути цим регламентом, цим рішенням. А ми тут побачили, що, власне, то, що було тоді, було краще, ніж діючий проєкт, не діючий, а запропонований проєкт регламенту для цього скликання Львівської обласної ради. Власне, і в тому є певна незрозумілість, оскільки документ мав би від скликання до скликання ставати кращим, оскільки, ну, розвиваються певні суспільні відносини. Ми бачимо, є справді позитивні тенденції демократії, гласності. Ми відходимо від старих традицій закритості роботи органів державної влади. Вони мають працювати більш прозоро. Мешканцям Львівщини, які обирають, мали бути зрозумілі правила, які панують в обласній раді. Вони мають розуміти, а що буде означати це рішення чи інше рішення, які наслідки воно може мати. І, власне, для цього і є цей регламент Львівської обласної ради. Ну, також, звісно, ми маємо тут мати гарантовані
права громадянам на те, що, скажімо, кожен може відвідати сесії Львівської обласної ради. Зрештою, це законом передбачено. Закон передбачає, дуже чітко встановлює. А цього разу ми побачили, що навпаки, це робота стає більш закритою, і пропозиції, які зараз є у регламенті, вони ще більш цю обласну раду роблять її роботу таємничою. Є тут така норма, якої вже не мало бути, про те, що сесія, виявляється, може відбуватися і в таємному режимі. Мають на увазі в режимі таємного голосування? Взагалі, в режимі таємного голосування. Тобто без повідомлення? Тобто, якщо депутати, була там така, і ще зараз є у цьому проєкті норма, якщо депутати проголосують за те, що сесія відбувається закрито, значить, сесія мала відбуватися закрита, і очевидно, що... Тобто без представників засобів масової інформації, відповідно, представників громадськості. І без будь-яких інших громадян. Звісно, що це є пережиток минулого, від цього треба відходити. Так само, як, скажімо, про норми, яка визначає можливість проведення закритого голосування. Ми зараз маємо фактично проголосований закон Верховної Ради і зміни до закону, які гарантують обов'язкове поіменне голосування. І це правильно. Ми в цьому регламенті побачили, що в першому варіанті, що 1/3 депутатів може запропонувати такий вид голосування, як таємне голосування. Звісно, що закон визначає чітко тільки декілька абсолютно вичерпний перелік голосувань, які можуть бути в таємному режимі. Голосування за обрання голови обласної ради, за висунення недовіри голові обласної ради чи голові обласної державної адміністрації. Тобто питання для того, щоб запобігти тиску на депутатів. Звичайно. Які ще норми, на вашу думку, погіршують становище депутатів Львівської обласної ради? Загалом у нас є пропозиції на 40 сторінок, ми запропонували тексту. Від нашої фракції, від громадських організацій, тих, з якими ми співпрацювали. І, знаєте, відрадно, що комісія з питань регламенту Львівської обласної ради, постійна комісія, вона погодилася з абсолютною більшістю цих пропозицій, які є нами запропоновані. Оскільки ми давали ті норми, які є усім зрозумілими, які мають сьогодні панувати і у Львівській обласній раді, і в інших обласних і місцевих радах Львівщини всієї України. І 3 години. От нещодавно відбувалося засідання цієї комісії. Ми справді дуже добре працювали, але зараз є велика небезпека, що сесія обласної ради, замість того, щоб справді вникнути у суть того, що пропонується, прийме рішення з якихось інших міркувань, наприклад, з політичних міркувань, мовляв, це підтримує голова обласної ради чи там заступник голови обласної ради, значить, давайте і ми будемо підтримувати, навіть не читаючи цього документу. І, принаймні, зараз можу сказати, що дуже добре, що на першій сесії, яка відбувалася 8 грудня, так, ці норми не були прийняті. І зараз сподіваюся, що все-таки більшість депутатів буде мати бажання це прочитати час, принаймні не приймати тих норм, які прямо порушують законодавство. А тут такі є. Наприклад, я ще повернуся до цього документу. Проєкт регламенту передбачає вперше за багато років, що те, що депутат фактично не має можливості виступити. Для чого люди обирають депутатів? Очевидно, для того, щоб депутат, виступаючи, маючи можливість обговорити той чи інший проєкт рішення, висловлюючи позицію громади, громади, і міг внести певні зміни до того чи іншого проєкту рішення, висловити свою незгоду, це закон передбачає. А цей регламент, який ми зараз обговорюємо, передбачає те, що не всі депутати виступають, як має бути за законом, а тільки один представник фракції. Мовляв, як казали творці документу, так є в Верховній Раді. Верховна Рада – це зовсім інше питання. Тобто, ми єдине, що зараз можемо сказати, що не завжди, м'яко кажучи, Верховна Рада може бути прикладом для місцевих рад. І, крім того, звісно, що Верховна Рада має свої інші спрямування. Це є законодавчий орган. Ми зараз представляємо систему органів місцевого самоврядування. Не має так бути. Не можна порушувати закон. І якщо так станеться, що обласна рада проголосує просто
задля підтримки там, скажімо, там, голови чи заступників, як я згадував, чи задля якихось там політичних своїх інтересів, бо так потрібно більшості, то обов'язково ми не маємо заспокоюватися і оскаржувати це рішення і, відповідно, звертатися до громадськості, так будемо робити. Бо повертаємося до першого питання. Бо для чого цей документ? Для чого такі пропозиції? Звісно, що це не просто так. Очевидно, що творці не хотіли, щоб все було відкрито, зрозуміло, прозоро. Очевидно, що ті, хто пропонував такі зміни, гірші зміни, ніж будь-це коли було, розраховують, що ця обласна рада стане таким собі, можливо, кишеньковим органом для того, щоб не інтереси усіх мешканців Львівської області реалізовувати через раду, а очевидно, що інтереси там декількох людей чи декількох груп, які є на Львівщині, а може не тільки на Львівщині. Тим не менше, в обласній раді сформувалася така собі більшість, вона є дуже потужною, і швидше за все, що ваш регламент, редакція в вашому викладі не буде прийнята, буде прийнята редакція, яку запропонує голова обласної ради. І в зв'язку з тим Свобода, фракція Свободи в обласній раді оголосила такий свій перехід в опозицію, якщо так можна назвати, умовний перехід в опозицію. І як, на вашу думку, в цій ролі вам потрібно поводитись, як діяти для того, щоб вас почули і рішення, які ви пропонуєте, були прийняті обласною радою? Ну, насправді поняття такої твердої більшості, воно є більш умовним, ніж, скажімо, там, будь-які інші речі, про які ми сьогодні можемо говорити, які відбуваються в обласній раді. Ну, бо ми вже побачили, що, наприклад, ця ж комісія з питань регламенту, вона підтримала наші пропозиції, так, і погодилася з нашими змінами. Я сподіваюся, що буде теж багато дуже інших пропозицій фракції «Свобода», які будуть підтримані іншими депутатами. Ну, ця ж пропозиція, для прикладу, озвучена нашою фракцією про недовіру уряду, заява про недовіру уряду Яценюка, вона все-таки була підтримана усією Львівською обласною радою. Тобто я сподіваюся, що будуть і інші питання, які будуть підтримуватися іншими більшістю депутатів обласної ради. Думаю, що ця практика, яка була за часів Януковича, зокрема, у Верховній Раді, яку ми бачили, яку ми переживали, що не підтримували тільки через то, наприклад, проекти, законопроекти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» нашої фракції, через те, що ми їх пропонуємо, хоча вони були найкращі. Ну, думаю, що тут такого не буде, і звісно, що ми будемо про це намагатися повідомляти громадськість, будемо апелювати до громадськості, ну і не вдасться там зробити роботу Львівської обласної ради дуже такою вузькоклановою, чи для тої ж більшості, яка сформована, до речі, не за якимись принципами ідеологічними. На нашу думку, ця більшість, вона сформована дуже ситуативно. Ну, скажімо, до більшості в обласній раді увійшли фракції, які на загальнодержавному рівні, на загальноукраїнському рівні між собою дуже, умовно кажучи, конфліктують, ворогують чи мають дуже різні позиції. Ну, та ж громадянська позиція. Там, лідер і інші там дуже критикують діяльність уряду, президента, Верховної Ради і всіх інших. Ну, а бачимо, що громадянська позиція у Львівській обласній раді є такою складовою частиною більшості, про яку ми згадали. Ну, і, звісно, є певні навіть такі дещо дивні речі, бо що би ми не казали про те, що справді, обласна рада – це є орган місцевого самоврядування, але політика, державна політика, вона все-таки реалізовується на місцях тої ж таки адміністрації, обласної державної адміністрації, чи районними державними адміністраціями. І очевидно, що обласна рада має і контролюючу функцію, і рано чи пізно буде питання звіту
керівників адміністрації обласної. І ну, тут буде цікава позиція тих політичних сил, які, наприклад, говорять, заявляють про свою опозиційність. Ви сказали до про загальнодержавної політики. Ви сказали про те, що фракції об'єднані, коаліція, умовна коаліція, більшість в обласній раді об'єднана не навколо ідеології. Що ж насправді стало тоді мотиваційним фактором об'єднання цих людей в більшість нинішню? Я не сказав, що, скажімо, в обласній раді чи в місцевих радах об'єднання має відбуватися аж так чітко, як це є і має бути, наприклад, в парламенті. Ну, більше того, коаліція має відповідні свої обов'язки і є гарантована законодавством. На місцевому рівні, звісно, є дещо по-іншому, але якщо повернутися до того, як була сформована більшість у Львівській обласній раді, ну то для початку нагадаємо про те, що справді ж були поділені відповідні посади, так? Голови обласної ради, заступників за тими ж чи іншими політичними силами. Тобто і навіть квотний принцип політичний той квотний принцип, який всі критикують, якщо згадати так, що ні-ні, якщо тільки зараз хтось питатися, якості. Це тільки професійні якості. Ну, то ми можемо сказати, що Львівська обласна рада стала прикладом, що зовсім це не так. Ну, фракції «Свободи», яка є третьою за чисельністю у Львівській обласній раді, і тільки на два депутати є меншою, скажімо, від другої фракції, об'єднання «Самопоміч», наша кількість, так, є меншою. Яка кількість, нагадайте, глядачам? Фракція, кількість депутатів обласній раді. Фракції «Свободи» є 12 депутатів, ну, скажімо, «Самопомічі» 14, найбільша фракція сьогодні блоку Порошенка. Блок Петра Порошенка 20 депутатів, ну, і інші фракції. Отже, наші фракції, яка є третьою за чисельністю, не просто не дали голови комісії тієї чи іншої комісії, а навіть заступників і секретарів. Ну, звісно, що я це кажу не для того, щоб там, там черговий раз, скажімо, образитися на більшість. Звісно, що ті посади є поділені і зараз комісії мають працювати. Ми будемо працювати як депутати. Закон дає нам і гарантує таке право. Ну, хочуть, правда, його обмежити регламентом, про що я згадав. Але порушений є певний принцип. І в цьому теж є проблема. І ми би хотіли, щоб в регламенті обласної ради, і будемо пропонувати такі пропозиції, були прописані норми, які б гарантували опозиції певні права. Ну, і це є теж нормальна практика, це є теж, як кажуть, європейська практика, коли говорять менші про чують. Позитивні приклади європейської інтеграції. Справді, коли менші чують, коли ми можемо запропонувати свої рішення, і просто більшість не зможе не врахувати, якщо такі пропозиції є хорошими, позитивними. Ну, ми пропонуємо до нового регламенту зміну, яка, наприклад, обов'язково гарантувала опозиції право на виступ з того чи іншого питання. Зрозуміло, що рішення приймається більшістю, але говорити, ну, ніхто не може заборонити, бо таке право дали мешканці, ті виборці, громадяни Львівської області, які голосували, зокрема, і за нашу політичну силу, ну, і за інші політичні сили. Ну, Олеже, я перепрошую, я вас перебуваю. В попередньому скликанні Львівської обласної ради «Свобода» мала, по суті, більшість. І, на вашу думку, чи не є це якимось політичною такою помстою «Свободі»? Можливо, ви десь не завжди давали слово депутатам. Як себе поводила «Свобода», коли була більшістю? Тобто, чи ви практикували такі речі? Попереднє скликання Львівської обласної ради, шосте скликання Львівської обласної ради, ну, теж працювало в особливий період. Пригадуєте тоді ситуацію в державі, коли влада у Києві... Янукович президент. Звичайно, Янукович президент. А Львівська обласна рада, я думаю, що це основна її характеристика і основний позитив попереднього скликання. Вона була абсолютно чужою у тій всій системі влади, ну, разом з Тернопільською і Івано-Франківською. І озвучувала ті позиції, які хотіли чути мешканці Львівщини, чи ті люди, які виступали проти тієї системи. Львівська обласна рада розрухувала цю систему Януковича, хоча нас часто критикували, мовляв, а для чого ви приймаєте рішення, там, політичні рішення, займайтеся собі господаркою, це не обласна рада має вирішувати. Ми мали там десятки
протестів прокуратури, звернень до суду, коли наші політичні заяви відміняли. Тобто, але в той час життя показало, що ми були праві, і така функція обласної ради, ну, вона себе однозначно виправдала. На жаль, наш час вичерпаний в ефірі. Дякуємо вам за участь, дякуємо за ваші думки. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення.